Мої вітання на годиннику 13:30. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Отримати компенсацію за пошкоджені в результаті негоди автівки можна в судовому порядку. Про це журналістам Суспільного розповів адвокат Дмитро Ткаченко. За його словами, дерева є об'єктами благоустрою міста. Це означає, що територіальна громада в особі Одеської міської ради є відповідальною та повинна виплатити компенсацію власникам пошкоджених авто. Падали дерева, падали білборди, можливо, якісь предмети освітлення. Це все відноситься до об'єктів благоустрою. Кому належить об'єкт благоустрою, залежить від того, на якій земельній ділянці він знаходиться. Якщо, наприклад, дерево впало посеред вулиці, то відповідальною особою є Одеська міська рада. Якщо ми маємо пригоду, що сталося не на комунальній земельній ділянці, а, наприклад, на приватній, це забудовник чи це приватна якась ділянка, то відповідальною особою є також власник цієї приватної земельної ділянки. Прес-секретарка Одеської міської ради Наталія Мальцева розказала нашим кореспондентам, що наразі збитки від негоди не порахували. А інформацію щодо компенсації власникам авто вона надасть завтра. Нагадаємо, 24 лютого в результаті негоди в Одесі, за інформацією міської ради, впали 378 дерев. Зокрема, частина з них пошкодила автівки, які були припарковані поруч. На екрані як це було. За інформацією гідрометцентру Чорного та Азовського морів, вітер у той день сягав 25-30 метрів на секунду. На засіданні по справі Олександра Орлова сьогодні допитали 4 свідків. Всі вони кажуть, що підсудного на місці подій 19 лютого 2014 року не бачили. А збройний напад на учасників акції люди у чорному скоїли за чиїмось наказом. На наступному засіданні по справі Орлова, яке відбудеться 10 березня у Приморському районному суді, продовжить допитувати свідків. Адвокат обвинувачення Денис Кишкентій каже, всього мають опитати близько 20 свідків. Свідки цих подій. Вони дали свої свідчення, підтвердили те, що дійсно масові заворушення були, і надали свої свідчення стосовно припущення, їх особисте припущення щодо організації цих подій. Ми бачили лише частину свідків. Дійсно, вони могли не бачити Орлова. Крім того, вони підтверджували, що вони особисто з ним не знайомі та зараз бачать, мабуть, його вперше. Це зовсім нормальне, логічне свідчення осіб, свідків, які бачили ті події 19 лютого. Зазначимо, підсудний Олександр Орлов та його адвокатка Ірина Носкіна відмовилися коментувати розгляд справи. Наші кореспонденти були присутні на засіданні. Сюжет готується до ефіру. Детальніше – у наступних випусках новин. Нагадаємо, колишнього заступника голови ОДА Олександра Орлова обвинувачують у причетності до розгону мітингу та побиття журналістів 19 лютого 2014 року. На відео, як це було. Прокуратура Одещини передала до суду обвинувальний акт щодо Орлова навесні 2017 року. Ребята, у нас Поліція Одещини припинила діяльність підпільного цеху з виготовлення алкогольної продукції. До складу групи входило 5 мешканців регіону, які незаконно виготовляли та реалізовували марки акцизного податку України з зображенням голографічних захисних елементів. Про це розказала речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України Наталія Калиновська. За її словами, правоохоронці вилучили 368 літрів готової продукції на суму майже 3 мільйони гривень. Окрім того, поліцейські затримали організатора злочинної групи. Понад 2,5 тонни сировини для виготовлення алкогольної продукції, також майже 54 тисячі пачок цигарок, які були незаконно переміщені на територію України. Крім того, було вилучено обладнання та інше речі для виготовлення алкогольної продукції. Загальна вартість вилученого майна становить майже 2 мільйони 600 тисяч гривень. Наразі ми намагаємося отримати коментарі від затриманих або від їхніх адвокатів. У
Суворовському районі Одеси на проспекті Добровольського, 106, з'явиться новий центр адмінпослуг. Про це повідомили в прес-службі Одеської міської ради. Центр надання адміністративних послуг населенню розрахований на 39 робочих місць та працюватиме 8 годин на день. Там буде розташований зал для прийому населення, який буде розподілений на зони очікування, реєстрації та прийому відвідувачів. Наразі завершили роботи з будівництва прибудованих приміщень, виконали роботи з утеплення та покриття покрівлі та змонтували вентиляційне обладнання. Завершити будівельні роботи планують у поточному році. Дітей з вадами слуху навчали профілактиці вірусних захворювань та першій допомозі при їх виявленні. В Одеській школі-інтернаті номер 91 відбувся урок, присвячений коронавірусу COVID-19. Подію відвідали наші кореспонденти. В ігровій формі дітям сьогодні розповіли про найперші заходи, до яких треба вдаватися для профілактики коронавірусу та інших інфекцій. Зокрема, про те, що треба носити маски та респіратори, затуляти обличчя під час чхання, очищати овочі та фрукти, мити руки з милом. Все добре, молодець. Всі ми знаємо, що є зараз дуже небезпечний вірус, який називається коронавірус, від якого люди швидко хворіють, якби помирають. Сьогодні ми дітей також ще раз, хоч у нас дітки вже це все знають, але сьогодні ми ще раз провели таку виховну годину, де ми ще раз нагадали діткам, що потрібно робити, щоб не захворіти. Ми застерігаємо дітей, розпочинаючи ще з лютого місяця, з перших чисел. Не тільки дітей, застерігаємо батьків, працюємо разом з лікарями. Що треба робити? Вважаю, що такі заходи, як ми це проводимо, вони дійсно потрібні не тільки нашій школі, всім загальноосвітнім навчальним закладам, для того, щоб це постійно повторювати і говорити про це. Уроки, присвячені профілактиці вірусних захворювань, сьогодні відбулися в усіх класах 91-го інтернату. Інформацію до дітей доносили за допомогою інтерактивних дошок та стендів. Що нового вони дізналися про віруси та про те, як берегти своє здоров'я, розповіли діти. Є різні віруси. Вірус прийшов до нас із Китаю. Там є різні віруси коронагрип. Зрозуміло, що цей вірус дуже небезпечний для людей, але він продовжує розповсюджуватися по землі. Якщо людина захворіла, її треба ізолювати, а іншим людям треба використовувати вітаміни, дієти, таблетки. Потрібно, щоб у кожного була своя маска. Якщо ти захворів, прийти до лікаря. Часто мити руки. Якщо я бачу, що захворів, перше, що я роблю, йду до лікаря. А якщо ще не захворів, то часто мию руки. Витираю вологими серветками руки з умістом спирту. Потрібно носити маски, звертатися до лікаря, коли вже захворів. Обов'язково носити маски, мити руки з милом, їсти чисті продукти. Якщо ти захворів, звертатися до лікаря. Директорка інтернату зазначила, що подібні уроки проводяться в усіх школах Одеси. Олена Халілова, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Владислав Шепелєв, спортсмен із міста Чорноморськ, що на Одещині, став срібним призером міжнародної матчової зустрічі U20 з легкої атлетики, яка стартувала у Мінську. У ній взяли участь 12 країн – Білорусь, Азербайджан, Естонія, Ізраїль, Іспанія, Італія, Казахстан, Латвія, Литва, Польща, Туреччина та Україна. Про це повідомляє прес-служба відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. 18-річний Шепелєв завоював нагороду у потрійному стрибку з результатом 15 метрів 33 сантиметри. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 17:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!